Всім привіт! Моє ім'я Сергій. Я військовослужбовець Збройних сил України. Записую це інтерв'ю на прохання мого побратима. І так, перше запитання: як ти опинився у війську? 24 лютого я був в той час на роботі, і в новинах проскочила інформація, що тероборона роздає цивільному населенню зброю. Ми з друзями вирішили, що спробували звернутися, зателефонували. Нам повідомили, що все ж вони цього не роблять, не роздають зброю. Але запитали, хто я, що я. Я їм повідомив, що приходив раніше строкову службу. І вони кажуть, що чекайте, з вами зв'яжеться військкомат. І буквально там за годинку-другу до мене зателефонували з військкомата, і я відразу повідомив свого керівника на роботі, що так-то мушу йти захищати батьківщину. І все. Зібрався, заїхав до рідних і потрапив у військкомат. Так, наступне запитання. 24 лютого. Що ти робив у цей день і у перші дні війни? 24 лютого я прокинувся від дзвінка будильника, побачив безліч пропущених дзвінків, повідомлень, дізнався, що відбулося повномасштабне вторгнення Росії на територію України. Про це багато говорилось в новинах, що планується можливий напад, але зовсім по-іншому воно сприймається, коли це все-таки відбувається. Ти розумієш, що зараз і тут тобі потрібно буде захищати своїх рідних і близьких. Але мій день продовжується доволі буденно. Я зібрався, пішов на роботу, а згодом вже з роботи відправився у військкомат. Наступні декілька днів я їздив між військкоматом та домівкою, тому що тобі кажуть, збирай речі, завтра їдеш, ти зібрався, приїхав, тебе промаринували півдня, а той день, а потім відправили назад. Але 26 лютого мене і мого побратима, ми так вийшло, що потрапили разом в один підрозділ, все-таки забрали і направили у військову частину, де ми почали нести службу. Третє запитання. Чим ти займаєшся в армії? За більш ніж рік служби і те, що поки наш підрозділ знаходиться в тилу, ми в основному займалися охороною об'єктів інфраструктури. Наразі ж спільно з прикордонниками ми здійснюємо охорону кордону на межі з Республікою Білорусі. Проводимо патрулювання, наряди, така військова рутина. Четверте запитання. Найважчий, найкомедніший момент під час служби. Для мене особисто це спілкування з людьми. Тут зібралося дуже багато різношерстних таких особистостей, з якими ти не завжди можеш знайти спільну мову, а з іншими навпаки. І тому оце спілкування, ця взаємодія, вона може створювати як кумедні, так і доволі важкі, непрості моменти, проблеми чи навіть конфлікти. І саме через те, саме ця комунікація, налагодження, якось взаєморозуміння для мене, воно є водночас і найважчим, і найкумеднішим всьому цьому, що є, напевно. Останнє, п'яте запитання. Що ти зробиш після закінчення війни? Повернуся до свого цивільного життя. Я розумію, що воно вже буде, напевно, не таким, як раніше, але я планую віддати всі музичні фестивалі, які я пропустив під час війни, ігрові конвенції, взагалі просто планувати свій день так, як мені заманеться, відіспатися вдосталь, смачненько поїсти. І взагалі такі дрібниці, просто зробити те, що тобі хочеться в той чи інший момент, а не бути обмежений статутами, обов'язками, навіть територією, де ти можеш переміщатися. Тому
Отаки буду насолоджуватися дрібницями. Дрібницями, які роблять наше життя значно яскравішим. І наостанок я хотів подякувати всім, хто підтримує, допомагає військовослужбовцям. Будь то рідні, друзі, знайомі, волонтери, різні організації. Всім вам дякую. Не сумуйте, не хвилюйтеся. Ми обов'язково переможемо. Все, цілую, люблю вас, па-па.